Цьогорічний квітень видався насиченим як святковими подіями, так і заходами з благоустрою міста. Суботники, посадки дерев, реставрація меморіалу – і це ще далеко не все, що було зроблено. Основне питання, яке ми мусували з вами і багато хто з вас приймав в цьому участь – це благоустрій міста. Ну, думаю, що сьогодні вже більш-менш приємно заходити в місто, заїжджати в місто, тим більше після сьогоднішньої розмітки дороги і так далі. І подивіться, як це робилося, і згадайте, яке місто було після зими. А робилось руками кожного з вас, тому що кожен на своєму невеличкому клаптику землі, прилеглої території, комунальні підприємства зробили те, що ми повинні зробити для того, щоб заповажати, бути людьми. А тепер просто треба це підтримувати, зберігати так, щоб нам приємно було в цьому місці жити. Багато хто скептично ставився до можливості реставрації меморіалу протягом 20 днів. Та попри всі сумніви, роботи вже підходять до свого завершення. І меморіальний комплекс тепер має пристойний вигляд. Одним із таких центрових об'єктів, які ми готували, це дійсно той меморіал, біля якого ми знаходимося. Ви попередньо бачили, як за 20 днів тому ми почали роботи, який тут вигляд був. І можна сьогодні подивитися реально, що зроблено. І мені дуже приємно, що це не чиясь там особистість тут, що це от один хтось зробив та далі, а все зроблено громадою. Громадою, тому що всі приймали участь, кого ми запрошували, керівники підприємств, бізнес, середні, мали, інші категорії наших громадян, жителів. І це дуже приємно. Можемо пишатися і тим, що наш міський голова Володимир Мельник увійшов до складу української делегації, яка нещодавно здійснила візит до штаб-квартири НАТО. Детальніше про зустріч Володимир Мельник. Відрядження стосувалося нашої євроінтеграції України. І ця поїздка була організована Бюро євроінтеграції при Кабінеті міністрів України. Перед цим від'їздом нас приймав посол Америки в Україні. Було спілкування стосовно того, як Україна співпрацює з НАТО і які перспективи співпраці в подальшому. Хочу сказати, що ми відвідали штаб-квартиру НАТО в Брюсселі, безпосередньо це, де політичне керівництво НАТО знаходиться. І, до речі, там є представництво і України, і Росії. В нашому представництві 31 співробітник працює, в російському 70. І відвідали місто Монс поряд з Брюсселем, там, де військове керівництво НАТО. Після цього в Італії, в Неаполі відвідали штаб об'єднаних сил НАТО, ну, більшість там військово-морського флоту. Керівництво держави поставило питання про те, що ті стандарти, які є в НАТО, дійсно Україні поки що зарано прийняти до себе в свою армію і так далі. Але бути партнерами, якраз не членами, а партнерами НАТО у миротворчих операціях, в операціях тих, що я говорив, Україна була і буде, в принципі, продовжиться це керівництво політичне сьогодні держави, поставити таке завдання перед посольством, перед консульством, перед нашими представниками в НАТО. Тому я вважаю, що такі зустрічі потрібні для того, щоб ми реально знали про ті речі, які відбуваються в державі, і сформовували свою думку. Актуальним на сьогоднішній день є питання щодо заходів на святковий період, а також як витратити 3 вихідних дня. Будемо проводити святковий заход 9 числа, це буде вихідний день, неділя. Я прошу вас не обов'язково чекати запрошень, що на роботі хтось вам скаже, склад делегації йти. Будь ласка, приходьте до цього чільного місця. Мітинг відбудеться о 10-й годині. Буде перед мітингом, буде поминальна панахіда біля меморіалу. І колони, якщо ми сформуємо колони такі, як ми формуємо День міста, з вами в цьому році вже формували, в минулому раніше, то повірте, це буде приємно тим ветеранам, яких ми будемо шанувати. І не тільки ветеранам, а буде приємно нам з вами, тому що молоде покоління буде дивитися, як ми свято бережемо свою історію і зберігаємо свої традиції. Після мітингу, звичайно, будуть концертна програма буде в центральній частині міста, будуть гуляння, буде святковий обід для ветеранів. На Піщані, на мікрорайоні Піщана, біля Палацу культури, вечірня програма буде, яка завершиться святковим феєрверком. Вже неодноразово лунали привітання нашим ветеранам.
Але, певно, нам ніколи не вистачить слів, щоб виразити їм всю нашу вдячність і повагу за їхню перемогу. І ми ніколи не втомимося висловлювати свою повагу та довічну шану. Із тих, хто безпосередньо воював на фронтах, залишилось на 48 осіб в місті. В першу чергу, низький уклін вам, шановні ветерани. Всім тим людям, які небайдужі були до долі держави, хай вона називалась по-іншому, але все рівно ми визволяли свою українську землю. І, звичайно, шана вам від всіх нас, від майбутніх наших поколінь буде завжди, тому що відстояли незалежність нашої держави, не думаючи навіть про це, що так відповідно в історії ще станеться. Тому, в першу чергу, вам, звичайно, здоров'я, поваги, заслуженої поваги від людей, любові від рідних, достатку, і хай доля буде завжди до вас прихильною. Студія «Бард» приєднується до привітань Володимира Мельника і бажає всім мирного неба, життєвих перемог та святкового настрою. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».